Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу, мене звати Андрій Клюс, і сьогодні для вас буде невеличке таке незвичне відео. Сьогодні я навчу вас, як працювати з кальмаром, як його зачищати, як його приготувати, щоб він був не резиновий, ніжний та смачний. Тому якщо ви готові, з вас, як завжди, вподобайка, коментар з 8 слів, поширення серед друзів, підписка, донат, все, що хочете, те і робіть. Ну а ми будемо починати. Кальмар продається в магазині в замороженому виді ось в таких тубах. Це великий стандартний кальмар, вони бувають різні. Це звичайний. Є ще бебі-кальмари, вони також в основному продаються як заморожені, так і охолоджені, але більш поширені, які ви зможете знайти в магазині, ось такі. Також вони можуть продаватись кільцями, вже зачищені. Дивитися, можливо, треба буде їх дозачищати. Кладемо кальмар на дошку. Далі беремо ніж українського виробництва. Він називається «Малюк», виробництво називається «Сафарі». У мене вже є такий ніж, ви вже бачили, є серф, в описі буде посилання. Можна купити його зі знижкою 5% по промокоду «Клюс». Далі беремо цей ніж, і нам треба сам кальмар розкласти ось так надвоє. Нам треба його розрізати, тому з цієї сторони ми ось так легенько проводимо і розрізаємо. Розрізаємо і ось так його розгортаємо. До речі, ніж дуже гострий, тут класна сталь, яка дозволяє йому точно, тонко різати без проблем. На що треба звернути увагу всередині кальмару? Ну, по-перше, тут іноді є ось такий хребет, він такий як пластмаска, зараз її немає, бачите? Ось, її ніде немає. Тут хтось може сказати, що є ось така плівочка. В принципі, її можна прибрати, але вона не несе якоїсь смакової та текстурної різниці, тобто її можна не прибрати. Але краще, звичайно, ось так гарненько прибрати все лишнє. Ось бачите, ось тут, наприклад, ось ця шкірочка, от її можна забрати. Бачите? Перевертаємо кальмар на іншу сторону, тому що саме на цій стороні, на зовнішній, і є оця плівка, яку треба зняти. Якщо ви подивитесь ближче, то ось вона якраз і є, бачите? Ось вона така дуже щільна і дуже така жорстка. От саме вона, оця плівка, і дає оцю резинову текстуру кальмару. І якщо її не зняти, то він буде, самі знаєте, який, правильно, мій глядач, резиновий. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Андрію Клюсу та його аудиторії. Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії. Нам допоміг Андрій Клюс. Я хочу подякувати Андрію Клюс. Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу. Відразу новий збір на 200 тисяч гривень ще на реп-станції для ССО. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від 15 тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає з пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від 100 гривень, книжка Джеймі Олівера за донат від 100 гривень, а також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від 1000 гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Дехто може сказати, що кальмар можна обшпарити кропом. Ні в якому разі це робити не треба. Ви вже бачили таких унікумів, які так роблять. Ні в коєму разі не повторюйте, тому що кальмар дуже ніжний. Та шкірка, яка знаружи, вона нікуди не дівається, вона просто зжимається. І її потім і сам кальмар також готується в той час, розумієте? І потім, коли ви вже переходите до основного обсмажування, він стає у вас резиновий. І там, як деякі унікуми кажуть, готувати його 40 хвилин, потім стає ніжним, нічого такого не буде. Він тільки ще більше буде схожий на подошву. Тому саме правильно взяти ніж і оцю шкірку, або навіть без ножа взяти ось так, і акуратно ось так взяти, її зняти. Бачите, вона легко знімається, легко. А під нею, подивіться, бачите, прямо проштиркується дуже легко. Тобто кальмарчик стає дуже ніжним. Дознімуємо шкірку. Бачите, її тут насправді небагато, але вона портить всю картину. Її ж не так важко зняти, ось, все. Хвилина часу, навіть менше, 30 секунд, і шкірки як не було.
До речі, напишіть, будь ласка, як часто ви готуєте кальмар і яким методом. Розрізаємо кальмар навпіл і знову перегортаємо на отаку внутрішню сторону. І ножем робимо ось такі насічки, бачите? По всій площині, але не до кінця, бачите? Грубо кажучи, ось так ми прорізаємо. Це для того, щоб потім, коли ми будемо різати кальмар і смажити, він зробився дуже цікавої форми. Зробили тут, далі перегорнули і робимо навхрест так само з іншої, під іншим кутом. Та нарізаємо його смужками, комфортними для поїдання та смаження. Я наріжу ось так. Розігріваємо сковорідку, а поки вона гріється, розкажу, що нам треба для обсмаження кальмара. Це італійські трави, там іде мікс, і майоран, і орегано, різні трави. Які є у вас мікс, такі і беріть. Далі, можна взяти, до речі, свіжі трави, це буде краще. Тім'ян, наприклад, чебрець, ідеально сюди підійде. Далі, звичайно, перець, сіль і сушений чесник. Додаємо крапельку олії. Сковорідка, до речі, має бути максимально розігріта, тому що кальмар, як тільки кладе на сковорідку, він починає втрачати вологу або, м'яко кажучи, впісюватись. Тому перекладуємо сюди на сковорідку кальмар. Смажимо його дуже швидко, на протязі 1-2 хвилин. Італійські трави, сушений чесник, ось він, пардон, сушений чесник, звичайно, дрібку солі та дрібку перцю. Перемішуємо. Бачите, завдяки тому, що ми з вами нарізали ось так гарненько, бачите, як він класно скручується і є ось такий візеруночок. Перекладуємо цю смакоту на тарілку. Та кладемо 2 скибочки лимону. Ось так швидко та просто можна приготувати смачний, ніжний та нерезиновий кальмар. Тому, як завжди, з вас підписка, подивіться відео, які ось тут виб'ють, не забувайте про донати. Ну а я буду з вами прощатися, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.